Всім знову привіт, ви на каналі читати круто Booktube, знову я з вами Ліса. А сьогодні у мене книга «Герої України» Дани Ярової. Дана Ярова авторка, а ще у нас від неї є календар. Ось, не як від неї, з нею, та яку вони зробили. Ось тут ще є також інші волонтерки, ось, які допомагають нам з перемогою. Ось. А також у нас є календар з військовими. Ось та військові, які є в цьому календарі, також є в книзі. Ось. Ця книга є розділена на певні частини. В першій розповідається про військових, які мають якісь звання, ордени і так далі. Ось медалі. Ось. Є. І ще потім інша частина, де розповідається про військових, які, на жаль, померли. Ось. Але могли б стати теж відомими, могли бути зі своєю сім'єю і так далі. Розповідається і про матерів. Ось цих же померлих військових. Розповідають, наприклад, ще була дуже цікава історія, мені сподобалась. Ось, де був дідусь, якому було 70 плюс років, пішов і просив його взяти, служити. Ось. Ви розумієте це? Більше ніж 70 років людині. Деякі люди такі, їм навіть важко стати з ліжка або щось зробити, а він хотів воювати. Ось. Розповідається про те, що діти, які живуть в війні, вони вже не мають дитинства, їм потрібно було стати дорослими. Вони пережили переїзд в інше місто, в іншу країну і так далі. Ось. А ще є Олександр Мостовий. Ось він є з мого рідного міста. Ось. Він є дуже, я його обожнюю. Ось. Тут є також та жінки. Тобто не тільки чоловіки є військовими, а також і жінки. Ось, тут кожен військовий, вони красиві. Ось, подивіться, які. Розповідається про них. Їм задаються питання, наприклад, як ви бачите кінець війни, перемогу? Ось. Та різні запитання. Тут розповідається і про... Тут більшість, майже всі, є ті, які самі пішли по своїй волі. Ось. Є такі, які почали з 2014-го воювати. Або, наприклад, є люди, які тільки з 2024-го. Ось. Але ті є рівні. Вони всі є військовими. Ось, розповідають люди, що після тут розповідається, що люди військові після великих травм йдуть далі воювати. Або те, що людина була з великими травмами, але вона пішла воювати. Тут стільки історій, інколи хочеться плакати. Ось. А ще нам підписали книгу, ось, поставила автограф Дана Ярова.
Усім рекомендую прочитати цю книгу. На всім до побачення!